Слава Україні! Вітаю вас, любі учні! Дякую, що переглядаєте мої відеоуроки. Сподіваюсь, вони допомагають вам краще підготуватись до уроків з біології та дізнатись більше. Сьогодні ми будемо говорити про біологічну небезпеку, біологічний тероризм, біологічний захист, що таке біологічна безпека та які основні напрямки її реалізації. Біологічна небезпека пов'язана з наявністю інфекційних агентів, наслідком впливу яких є ризики для здоров'я, травми, захворювання або смерть людей через прямий вплив у результаті інфікувань, використання біологічної зброї, біотероризм, ненавмисне створення біологічних загроз під час наукових досліджень. Потенційний вплив біологічних агентів відбувається, коли людина має контакт з рослинами, тваринами або відходами тваринного походження, грибами, рідинами організму, біологічними агентами в лабораторії, цвіллю або грибком. Такі речовини позначені спеціальним символом. Ці речовини є небезпечними у використанні, тому їх не слід використовувати людям незнайомими з процедурами поводження з ними. Поширеними джерелами біологічної небезпеки є отруйні рослини. Близько 700 видів рослин можуть викликати важкі чи смертельні отруєння людей. Токсичними речовинами отруйних рослин є різні сполуки, що належать переважно до алкалоїдів, глікозидів, кислот, смол, вуглеводнів тощо. Отруйними є наперстянка, блекота, беладона, дурман, борщівник. Серед тварин отруйні форми трапляються частіше, ніж серед рослин. Отрути, що вироблені тваринами, є хімічними речовинами для нападу або захисту. До таких тварин належать, зокрема, небезпечні павуки, тарантули, каракурти, кліщі. Серед комах – оси, бджоли. Летальними можуть бути укуси отруйних плазунів, зокрема, гадюки степової. Отруєння грибами викликають токсини, алкалоїди та сполучення важких металів, які містяться у грибах. Це бліда поганка, чортів гриб, мухомори, павутинники, строчок звичайний, лепіота. Джерелами біологічної небезпеки також є одноклітинні та їхні продукти життєдіяльності, зокрема, хвороботворні бактерії. Одноклітинні твариноподібні організми, такі як малярійний плазмодій, лямблії тощо, а також мікроскопічні гриби, наприклад, чорна цвіль. І неклітинні форми життя. Це, зокрема, віруси, пріони, віроїди. Небезпеку становлять також факти порушення біологічної рівноваги через створення та використання генетично модифікованих організмів, упровадження чужорідних форм життя. Існує 4 рівні біологічної безпеки. Перший рівень – це бактерії Bacillus subtilis, які не є інфекційними, також непатогенні штами кишкової палички, стафілокока. Загалом ці агенти становлять мінімальну потенційну небезпеку для персоналу лабораторії та довкілля. На цьому рівні запобіжні заходи незначні. Другий рівень – це різні бактерії та віруси з помірною контагіозністю для людини – або які важко нейтралізувати за допомогою аерозолю в лабораторії, наприклад, віруси грипу А, бактерії лайма, сальмонелла, вірус паротиту, кору тощо. Третій рівень біологічної безпеки – це бактерії та віруси, які можуть викликати важкі смертельні захворювання у людей, але для яких підходять вакцини, наприклад, сибірська вириска, ГРВІ, віспа, туберкульоз, висипний тиф. Біологічна безпека четвертого рівня – це віруси та бактерії, які можуть викликати важкі захворювання у людей і проти яких немає вакцин. Наприклад, аргентинська геморагічна лихоманка, лихоманка Ласа, лихоманка Ебола. Робота в лабораторіях двох останніх рівнів вимагає не тільки величезних знань і досвіду, а й неймовірної самодисципліни. Найменша помилка,
незначний поріз, зламаний флакон, розстебнутий костюм можуть спричинити загибель або, що ще гірше, вихід з будника назовні, до населення. Однак саме в таких лабораторіях часто працюють над вакцинами та ліками від хвороб, які на даний момент невиліковні та смертельні, такі, наприклад, як вірус геморагічної лихоманки Ебола. Біологічні ризики можна умовно розподілити на групи. Спалахи епідемій. Застосування ГМО. Неконтрольоване вивільнення або розповсюдження живих організмів із невстановленим на екосистему впливом. Аварії на біологічно небезпечних об'єктах та виробництвах. Професійні захворювання, можливі внаслідок заражень в лабораторіях. Біологічний тероризм. Сьогодні світ знову опинився в ситуації, коли епідемії безконтрольно поширюються земною кулею унаслідок змінених умов життя. Це, зокрема, урбанізація, погіршення соціально-екологічних умов життя, нові технології, різко збільшені міграційні процеси, міжнародний туризм та торгівля, різноманітні мікробні адаптації та мутації, руйнування природних екологічних систем та інше. Біологічні катастрофи виникають внаслідок аварій, випадкового занесення в навколишнє середовище збудників хвороби, завезення або перенесення збудника хвороби з інших країн в результаті порушення епідеміологічних норм, при застосуванні біологічної зброї і поширенні на місцевості хвороботворних мікробів, токсинів, небезпечних шкідників. Біологічні засоби належать до засобів масового зараження і ураження людей, тварин, рослин і зараження об'єктів зовнішнього середовища. Таку катастрофу може організувати у мирний час супротивник для підриву економіки держави, виведення зі строю людей, знищення поголів'я сільськогосподарських тварин, зменшення продукції тваринництва, рослинництва, а у воєнний час – в результаті застосування біологічної зброї як зброї масового ураження. Незаконне використання біологічних засобів проти людей вважається біологічним тероризмом. Патогенні мікроби можуть передаватися за допомогою ракет, авіабомб, контейнерів або листів, включаючи масоване застосування дронів, камікадзе. Розповсюдженню шкідливих речовин також сприяють інфіковані природні носії. Зокрема, серед комах – це блохи, напівтвердокрилі, одягові воші, мухи, комарі. Серед павукоподібних – кліщі. Вони можуть передавати мікроорганізми безпосередньо людям в воді або їжі. До особливостей небезпечних біологічних чинників відносять наступні. Висока смертність – сибірка – 80%, хвороба вірусу Ебола – 76%, легкість отримання і масове виробництво, низькомолекулярна полегшуюча дисперсія у вигляді аерозолю, можливість інфікування шляхом безпосереднього контакту, відсутність ефективного лікування. Розглянемо стратегії застосування біологічної зброї. Стратегія масованого застосування біологічної зброї – це крайній крок, на який може піти держава у разі наявності загрози, що ставить під питання сам факт її існування. У разі такого застосування у противника не буде достатньо ресурсів та засобів для своєчасного захисту. Вимоги до бойових біологічних агентів такі – висока вірулентність, смертність, малий інкубаційний період, стійкість до відомих вакцин та антибіотиків. Приховане застосування біологічної зброї має на меті не стільки знищити супротивника, скільки нанести йому максимальний фінансовий збиток з метою подальшого нав'язування йому своїх певних умов. У такому разі використання біологічної зброї буде маскуватись під звичайну епідемію, що виникне в одному або кількох осередках всередині країни супротивника. Головне завдання цієї стратегії – посіяти паніку, зупинити нормальну життєдіяльність країни.
Локальне застосування біологічної зброї найчастіше має на меті перевірку ефективності того чи іншого варіанту біологічної зброї в реальних умовах. Необхідні умови застосування – контрольованість розповсюдження ареалу зараження, наявність вакцин або антибіотиків, проведене попереднє щеплення особового складу, що бере участь в операції. Прикладом такої стратегії було застосування СРСР біологічної зброї в Афганістані. Гібридна стратегія використання біологічної зброї має на меті попередити противника, знизити його активність, досягти певних тактичних успіхів в ході ведення бойових дій. Необхідні умови застосування – обмеженість у просторі і часі, можливість контролювати хід розповсюдження зараження. Факт застосування біологічної зброї не оголошується, а навпаки повсякчас заперечується. Дуже важливий характер цієї стратегії – не дати прямих доказів світовій спільноті на країну, що фактично використала біологічну зброю, і відповідним чином уникнути покарання. Як ви вважаєте, яку стратегію застосування біологічної зброї могла б обрати РФ? Адже у 2015 році на Росії було прийнято стратегію національної безпеки Російської Федерації, яка свідчить про готовність використати уже наявну в запасниках або нову біологічну зброю проти секретних лабораторій США в колишніх республіках СРСР, країнах Балтії та інших близьких до кордонів Росії державах. У разі, якщо дійсно агресор піде на застосування біологічної зброї, Україна не буде одна в цій біді. Природа біологічної зброї є такою, що вона не знає кордонів. Дуже важко контролювати наслідки її застосування. Тому це не буде проблемою України, це буде проблемою всього світу. А світ наразі також готовий до боротьби з новими хворобами та швидко організовується, залучаючи провідних фахівців до вирішення подібного роду біологічних загроз, що ставлять питання самого виживання людства на планеті. Випадок з пандемією COVID-19 це також чітко продемонстрував. На противагу до поняття біологічної небезпеки розглянемо поняття біологічної безпеки. Це стан середовища життєдіяльності людини, при якому відсутній негативний вплив його чинників на біологічну структуру і функцію людської особи в теперішньому і майбутніх поколіннях, а також відсутній незворотній негативний вплив на біологічні об'єкти середовища та сільськогосподарські рослини і тварини. Питання біологічної безпеки різноманітні і охоплюють багато сфер життєдіяльності людини. Це, зокрема, епідемічна безпека, військова безпека, безпека лікарських засобів, безпека харчових продуктів та екологічна безпека. Біологічний захист – це комплекс заходів щодо забезпечення своєчасного виявлення чинників та осередку біологічного зараження, його локалізацію і ліквідацію. Розроблення та запровадження своєчасних протиепідемічних, профілактичних і лікувальних заходів. Своєчасного застосування засобів індивідуального та колективного захисту. Запровадження обмежувальних протиепідемічних заходів, обсервації та карантину. Здійснення дезінфекційних заходів в осередку зараження, знезараження суб'єктів господарювання, тварин та санітарної обробки населення. Усі ці заходи вам уже добре знайомі під час пандемії COVID-19. 10 квітня 1972 року була підписана Конвенція про заборону розробки, виробництва та накопичення запасів біологічної і токсинної зброї, яка стала першим міжнародним договором про роззброєння, що забороняє виробництво цілого класу озброєнь. В даний час її учасниками є 183 держави, які зобов'язалися не розробляти, не виробляти і не накопичувати біологічну зброю, у тому числі й Україна. Отже, сьогодні ми з вами говорили про біологічну небезпеку, біологічний тероризм, біологічний захист та напрямки реалізації біологічної безпеки.
Пишіть свої коментарі та відгуки, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю мирного неба над головою.